Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути зазначений логотип компанії, назва, вказано, що це гібрид, кількість насіння в упаковці та назва культури. В нашому випадку це гібрид баклажану «Анатолія». З іншої сторони упаковки обов'язково має бути присутня голограма, кількість насіння, має бути зазначено, що це прецизійне, назва культури, партія та інформація на іноземній мові від постачальника. А зараз ми подивимося, як виглядає дане насіння в упаковці. Насіння даного гібриду не протруєне. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.